Нове видання – результат наукових досліджень в архівах східноєвропейських країн, розповів автор книги історик Віктор Філас. У першому томі містяться документи про щоденне функціонування табору номер 100. Це робота в архівах Варшави та Москви. Винайдені документи з історії цього табору, і вони видані окремим, першою частиною окремого видання. Другий том буде присвячений персональному складу і колективному портрету в'язнів. І третій том буде присвячений карним справам, які були заведені вже в запорізьких архівів СБУ, заведені на поляків. Після нападу СРСР на Польщу у 1939 році Червона армія захопила тисячі польських солдатів та офіцерів і передала їх НКВС. Їх розмістили у спеціально створеній системі таборів для польських військовополонених. І книга, яку сьогодні презентують, розповідає про один з таких таборів у Запоріжжі. У запорізькому таборі НКВС для військовополонених протягом 7 місяців утримували близько 1600 ув'язнених різних етнічних груп. Серед них 55% поляків. Полонених використовували для промислових робіт на одному з металургійних комбінатів Запоріжжя, каже Віктор Філас. Це був табір для військовополонених, де, скажімо так, це не санаторій був. Це був такий жорсткий табір, а з іншого боку в'язням платили гроші. Дуже багато цікавих речей, пов'язаних з перепискою рідні з товаришем Сталіним. Вони писали Сталіну листи, поздравляли з днем народження, а в кінці писали, що в мене мій чоловік Ришард знаходиться в таборі в Запоріжжі, визвольте його додому, тому що там треба по хазяйству вправитися. Руїни табору представники польської громади знайшли у 2015 році на території колишнього 10-го селища Заводського району міста. Відтоді історію про запорізький табір вирішили об'єднати у Катинську справу. Сьогодні знімальна група Суспільного разом із істориком Віктором Філасом відвідала місце розташування табору у промзоні Запоріжжя. Залишки бараків були розібрані. Приблизно 50-60 осіб в такому баракі могло б вміститися. В документах зустрічаються матеріали, що в цьому таборі дуже багато було, дуже велика щільність була, да, тобто були норми санітарні, не були витримані для отримання цих військовополонених згідно з нормами міжнародного права. Це єдина споруда, що залишилася від табору номер 100. За словами Віктора Філаса, ймовірно, це було господарське приміщення. Матеріал із його стін у 2016-му поляки використали для будівництва пам'ятника в'язням цього табору біля католицького храму Бога Отця Милосердного. Шлаковий сирець 20-х років. Це дуже багато у нас в Запоріжжі бараків 20-30-х років складено саме з цього матеріалу. Цей матеріал був саме дешевий, це було відходи виробництва. За словами історика, військовополонені з трудового табору не мали кваліфікації, необхідної для роботи на металургійному комбінаті, і не цінувалися керівництвом підприємства. Вони стали непотрібні підприємства. Якщо були непотрібні, то їх і годували дуже погано, їх і дивилися за ними дуже погано. Да? Є така статистика, що їх за 7 місяців двічі тільки в баню водили, взимку не видавали обув всім. І деякі польські військовополонені приходили на роботу, за яким дуже погано платили, приходили на роботу з обмотаними соломою ногами. З заводу йшли не під охорону, а йшли самі. Тут було декілька міліціонерів і більше не було охорони. У січні 40-го полонені не вийшли на роботу через заборону святкувати їм католицьке Різдво. Невдовзі табір ліквідували, каже історик. Через пару місяців їх відправили етапом до міста Котласа, де вони працювали на будівництві північної залізниці Котлас-Архангельськ. І потім в 42-му році ці польські військовополонені поповнили ряди армії генерала Андерса, яка була сформована в Ірані за домовленістю Великобританії і Радянського Союзу, яка пройшла Північну Африку, яка пройшла Італію і закінчила свій шлях під Монте-Касіно. Це один із таких місць пам'яті військової звитяги війська польського.
За словами Віктора Філаса, публікацію документів про запорізький табір номер 100 польська громада започаткувала новий літературний цикл «Степова полонія» про історію поляків Північного Причорномор'я. Одночасно шукають родичів колишніх в'язнів табору. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.